Щодо підтримки безпосередньо українських біженців, які зараз соцвиплати, житло, школи, тобто чи є це все українців, тому що нещодавно лідери трьох країн Балтії власне звернулися до керівництва Євросоюзу з проханням допомогти саме з підтримкою українців, бо їхні ресурси вже вичерпуються, їх не вистачає. Чи дійсно це так, власне, чи можна розраховувати на подальшу підтримку українських біженців у Литві, зокрема? Питання українських громадян в Литві для нас є першочерговим, і ми з литовським урядом, але не тільки з ним, і з муніципалітетами, і з волонтерами, і з громадськими організаціями активно працюємо над тим, щоб всі їхні потреби були забезпечені. І станом на зараз, від початку війни, це повний пакет підтримки, який українці отримують в Литві і будуть продовжувати отримувати до перемоги, до кінця війни, коли вони зможуть повернутися в Україну. Ми постійно слідкуємо, в українців є де жити, вони мають повний пакет медичних послуг, вони можуть працевлаштовуватись, і велика кількість українців вже працевлаштована, для них є навіть великі пільги для того, щоб отримати роботу. Всі діти вчаться в школах. Нещодавно ми від початку практично конфлікту займалися освітою, і в Литві відкрите представництво міжнародної української школи, яка дозволяє всім українським дітям, які відвідують її заняття або по суботах, або із 1 вересня ми вже говоримо, що це буде повноцінна п'ятиденна школа, яка буде надавати навчання українською мовою і буде давати атестати. Крім того, є багато інших можливостей для українців вивчати українські предмети і мову. В Каунасі існує від початку війни нова школа, яку теж організували волонтери, Героям Слава, яка надає повну освіту українською мовою. Там вони найняли українських вчителів. І з 1 вересня вони розгортають ще більше місць для українських місць. Дітей шукають нові приміщення. Тобто все це існує. Але всі розуміють, що не повинні тільки нести таку відповідальність ті держави, які знаходяться біля України, такі як Польща чи Литва чи Чехія. Тут необхідно задіювати фонди ЄС. І саме про це звернення президентів, які намагаються також отримати додаткову підтримку з боку Брюсселя, оскільки ЄС – це інституція, яка базується на солідарності. Якщо в якихось державах виникають проблеми, то реагує ціле ЄС і задіює всі свої фонди і можливості. Ну, тобто, за прикладом Польщі, яка після 3 місяців скасувала певне щоденне утримання для українських біженців, чи планується якісь скасування пільг або скасування виплат найближчим часом у Литві? Скасування пільг не планується. Ще запитання від наших біженців, які вже хотіли би, звичайно, виїхати на територію України, повернутися, але потім повернутися жити, можливо, до Литви. Так от так люди запитують, значить, хочу на тиждень поїхати в Україну. Це один з прикладів такого повідомлення з дітьми. Я та син мають ВНЖ, донька – ні, але дали номер, немає пластику. Чи впустять, випустять нас? Ніде не можуть дати виразної відповіді. Отже, за яких умов люди можуть виїхати тимчасово на території України і повернутися, маючи всі ті і пільги, і забезпечення, і статус? Насправді впустити в Литву чи не пустити нікого ніхто не може, тому що кордон Литви з Польщею, він відкритий. Це запитання може стосуватися хіба що кордону України з Польщею, тому що будь-яка людина, українського громадянина, який перетнув кордон з Польщею, він далі безперешкодно може потрапити в будь-яку державу Європейського Союзу. Як ви розумієте, кордонів між державами там немає, контролю немає, ніхто нікого не зупиняє і не контролює. Через те, що людина виїжджала з Литви і повернулась, вона не втратить ті виплати, які їй були призначені, або ті процеси, якщо ці виплати ще в процесі оформлення, я не знаю насправді деталі, які там треба, що оформити документи у Литві, чи не втрачає вона цей процес, цей статус або вже призначені виплати, якщо вона виїде і повернеться? Якщо вона на якийсь час виїде і повернеться, вона не втрачає ці виплати.